Для понимания, Атакамсы 300 километров, это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж. Сейчас ну, за повышение демографии. Годик сходит в армию, закалится, чему-то научится, станет мужчиной. Мы своих не бросаем. Может быть, это как-то подействует на человека. Муж за что погиб? Муж за что погиб? Ще у середу Джейк Салімана згодом і Держдепша підтвердили те, чого так боялися на Росії, і, схоже, ще більше сам радник Байдена із нацбезпеки. Этот гадёныш Салливан. Далекобійні ракети «Атакамс» надійшли на озброєння України. Вони були внесені до попереднього березневого пакету допомоги. І за чутками від анонімних джерел Reuters, далекобійку вже встигли застосувати щонайменше двічі – у тимчасово окупованому Криму та Запорізькій області. І, як відомо, згідно із домовленістю із союзниками, атакамсами бити по території РФ не можна. Але Олішка Скабєєва сама напрошується. Для понимания, атакамсы 300 километров – это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория нашей страны, до которой украинцы теперь достают. Говорю «теперь», несмотря на то, что американские источники сообщают, что оружие будет поставлено только к концу недели. Но мы всякий раз фиксируем, прежде чем объявлять о военной помощи, американцы, как правило, эту помощь доставляют. Ну, на те, що українські регіони віднесла до власності РФ, зважати не будемо. Акцентуємо на двох зі списку Скабєєвої містах. Ось так виглядають деякі вулиці Воронежа. А ось це адміністративний центр Брянської області. От весь центр, от он, что-то, чому він такий? Відверто кажучи, шкода на них витрачати атакамси, і не факт, що після прильотів Воронеж чи той самий Брянськ виглядатимуть краще, ніж до ураження. А так, ще можуть отримати шанс на капітальний ремонт. Та Білгород, Курск, Брянськ, Воронеж. Не могли не відскиглити про постачання далекобійних ракет «Земля-Земля» і в Кремлі. Щоправда, цього разу не благали змінити власне рішення і усе вирішити за чайком чи блінами, як це було у жовтні під час візиту московського васала до пекінського сюзерена. І за чим поставляти атакамс? Пусть заберуть назад атакамс, все друге вооружение, садиться за блини, приїжджає к нам на чаєпіті. Десь у коридорах Пашка Зарубін виловив Дмитрія Піскова. І увага, колишній турецький перекладач почав доколупуватися до американського законодавства. Мовляв, неоголошеним постачанням атакамс обійшли букву закону. Соответственно, я би не исключив тот момент, что те, кто принимал такое решение и реализовывал это решение, они нарушали внутреннее законодательство Соединенных Штатов Америки. И, наверное, наверняка какие-то конгрессмены значит, обратят на это внимание и зададутся вопросом, а все ли было сделано законно. Не потрібно бути Пуаро, Гатою чи Пінкертоном, щоб здогадатися, які саме конгресмени можуть підняти на поверхню це питання. Хтось із когорти тих, які вносили 137 поправок до законопроекту HR-8035 про виділення допомоги Україні. Або ж трампістка Марджорі Тейлор Грін, або ж перша етнічна українка, обрана до Сенату, уродженка Носівки на Чернігівщині Вікторія Спарц. Але повернемося до Піскова. В кулуарах, коментуючи постачання нового озброєння, миттю перекваліфікувався і відразу став військовим експертом. Ну, а в-третьих, вони продовжують підливати масло в вогонь. Вони не зможуть нічого змінити з точки зору ісходу спеціальної воєнної операції. Ісход предрешен. І нинішня динаміка положення діл на фронтах це демонструє. Ми побідемо. Без традиційних погроз також не обійшлося. З такими вооруженнями Україні стане більше в итоге. І в Україні буде більше жертв. В Украине будет больше разрушений, потому что, как сказал Путин, если будет увеличиваться дальность вооружений, будет расширяться, как угодно ее называть, это санитарная, буферная зона, зона безопасности, которая потребуется для того, чтобы обезопасить нашу территорию, наших граждан. Абсолютно випадково погрожувати почав Лукашенко, який похизувався, що обіймався із ядерною боєголовкою стратегічного призначення. Что касается ядерного оружия, мы на территории Беларуси имели самое современное на то время, оно и сейчас на вооружении в России, самое современное стратегическое оружие. Были размещены, и я их видел, как я говорил, обнимался с ядерной боеголовкой стратегического назначения. За словом высоту...
А після розпаду Совка на території Білорусі знаходилася найсучасніша на той момент ядерна зброя, яку він коли-небудь бачив особисто. Мені пришлось підписувати цей документ, в якому говорив міністр Будапешті. Но если бы мне пришлось принимать тогда решение, мы бы никогда не вывели стратегическое ядерное оружие с территории Беларуси. Это был мощнейший арсенал. Нам не надо было бы никакого другого современного оружия. Ну, а тепер ніяк не можу натішитися, що Путін розмістив у нього свої ядерні боєголовки. Ну, щоб загрожувати НАТО знищенням цивілізації. А ось щодо слів Піскова, то вартувало би обезопасити власних граждан в Урську, який до зони ураження атакам споки не входить, але затоплена Оренбургська область уже перетворилася на санітарну зону. Путін, як відомо, із перших днів взяв усе під особистий контроль. На місце паводка їхати не збирався. Ну, вибори ж за плечима, сенсу жодного. Зате в онлайні встиг відчитати бояр. Того, сколько заявлений подано и сколько получено. Вот в Оренбургской области, так как вы мне написали, вот у меня передо мной ваша записка лежит, принято более 400 тысяч заявлений пострадавших граждан на оказание финансовой помощи. А выдано, вы сейчас сказали, 46 тысяч. Вот тут чуть больше 10%. Лич, вы абсолютно правы. Работа ведется. Но есть и во всех, и во всех других субъектах то же самое в процентном соотношении. Чего так мало-то? Ну, напевно, через те, що все на компенсації сім'ями героїв СВО пішло, або на відбудову окупованих територій. І це взагалі при умові, що все не встиг розпиляти заступник Шойгу Іванов. Никакой до сих пор никакой помощи. Муж у меня за что погиб? За то, что ты свою тут прикрывал. И стоял, краснел. А ось це вже добре відома віральна персона, уродженка підтопленого Орська Ельвіра Хісматуліна, яка на зустрічі з мером міста обурювалася, що її чоловічок відкинувся на території чужої держави, а тепер її не може захистити власна, коли від прориву дамби змило усе нажите руками майно. Логіку вловлюєте? Чоловік, щоб покращити власний побут в Орську, пішов його псувати в сусідню країну, вбиваючи людей. Муж за що погиб? Муж за що погиб? За таких, як он? За то, що от іменно ти сидиш в чистих штанах і твій син в Дубаї. До речі, федеральні ЗМІ намагалися перекрутити цю новину. Мовляв, Ельвіра зовсім не мешканка Орська. Приїхала лише півроку тому. І ніяка не вдова учасника спеціальної воєнної операції. І тепер зібралася на РІА Новості подавати до суду. До речі, якби вижив, міг би записатися до когорти путінської еліти, піднімати з колін рівень життя всередині РФ. А покращення очевидне. За даними видання «Верстка», герої СВО вже встигли покалічити близько 200 цивільних. Вбито 107, щонайменше сотня отримали тяжкі травми. От вам там реально? На Росії і ділу і не потрібно. Главное сейчас не дать тем, кто стоит за этой кровавой бойней, совершить нове преступлення. А хто не встиг пройти школу життя у місцях позбавлення волі, для цього і придумали СВО. Новою ціллю розв'язаної війни тепер є не денацифікація, не демілітаризація і не виправлення помилок Леніна чи Сталіна. А саме школа життя, із якої юнаки перетворюються у справжніх чоловіків. Версія, чому Путін збільшив призовний вік із 27 до 30, відповідь прийшла із Єкатеринбурга. Пояснила уповноважена із прав людини Тетяна Мурзлякова. Ну, дітородний возраст, ми зараз за повищення демографії. Ходит в армию, закалится, чему-то научится, но станет мужчиной. Так тогда какая разница, если он до 27 не сходил, он до 30 решит сходить, успеть или как? Вот просто ну, хочется ваше мнение услышать, почему вот эти плюс 3 года? Министерство обороны считает, что к 30 годам люди более закаленные, люди более проверенные временем, опытом и жизнью, люди уже родившие детей. Понимаете? Ведь сейчас не секрет, что погибают ребята, у которых не остается после себя ребенка. А к 30 годам, если он уходит, он уже родил ребенка. Он воюет. Усе, в принципі, логічно, як для сучасної Росії. Подарував майбутнього солдафона режиму і можна йти помирати за ідеологію, яку придумала пропаганда. А вона продовжує згодовувати росіянам ідею, що найбільша цінність – це не людське життя. Воно на третьому місці. Депутат Олексій Журавльов обурюється, що після розпаду Червоної імперії цінності змінилися. Просто припинили виховувати гарматне м'ясо. Хто буде воювати? У нас поколение 30 лет воспитывалось, что? Да не, там сказать. У нас главное что? Ценность какая?
Какая главная ценность? Жизнь главная ценность, понимаете? Меня с детства воспитывали, у меня сначала страна, потом мои родные, близкие, потом мои ценности какие-то, а потом только своя жизнь. Вот это вот ценность. Да. Для довідки нагадаю, що цей самий Журавльов, який протягом повномасштабного вторгнення не покидає федеральний зомбоящик, до лютого 2022-го спеціалізувався на історіях про те, як данці в борделях розважаються із черепахами. Для зоофілів в Данії офіційно працює. Можна прийти там, не знаю, черепаху. А от донька Надєжда невідомо, чи розподіляє войовничий настрій батька. Давно проживає в Австрії. Свого часу намагалася побудувати політичну кар'єру, але плюнула на російські скрепи і в заднімаючу Європу. Вийшла заміж і стала Надєждою Латченбергер. Напевно, також за 30 років неправильно виховували. До речі, на аватарці Вальфарда чоловіка красувався український прапор на початку повномасштабного вторгнення. А от антизахідна пластинка, яку цілодобово крутять із федерального зомбоящика, справді впливає на росіян. Не на московських чи пітерських. От ці від айфонів точно не відмовляться. Впливає на глобінку. В селі Хахловка, що під Пермію, постійно відбуваються напади на один із будинків, які належать Анфісі Філіпс. Хахаловчані постійно штурмують паркан, бо її чоловік – американець, який не збирається повертатися до РФ. 7 января просто все було штик-лопатий. От весь забор, як решето було. Забор. Калитка. У калитки был вообще выбит вот этот весь замок. Вот он был нерабочий, все вот прям дыры такие были. Он кричал, что страна воюет, а мы пускаем салюты. Все. Претензій ко мені ніяких, кроме як страна воює. Рон Філіпс переїздити до Пермського краю не поспішає. У Техасі йому комфортніше. Ну, лопатою хвіртку ніхто із реднеків не протаранить. А от від односельчану Ненфіси знайшовся тотем. Поліція вже 3 моїх заявлення, а покушення на моє имущество. Поліція ніяк не реагує. Ну, ми вирішили, я вирішила захистити себе сама таким плакатом, що ми своїх не бросаємо. Может быть, это как-то подействует на человека. Таке може бути лише в одній країні, якщо це, в принципі, країною називати. Ну, боюсь приїжджати к себе на дачу. Мало ли, що у нього в голові-то. Може, опять, як вот зараз Ізраїль воює, може, опять я буду виновата. І найважливіша інформація у цьому випуску. Хлопці із легендарної 80-ї Галицької десантно-штурмової бригади звернулися до нас із допомогою. Зараз вони боронять Україну на Бахмутському напрямку. І це ті самі хлопці, яким вдалося відвоювати Кліщівку у вересні минулого року. Як долучитися до збору? Ну, механіка проста. На ваших екранах, моніторах чи телефонах є QR-код. Переходите за посиланням і поповнюйте Монобанко. Ми військовослужбовці 1-го десантно-штурмового батальйону 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Безпосередньо беремо участь з перших днів повномасштабного вторгнення. Наразі працюємо на Бахмутському напрямку. Маємо нагальні потреби в Мавіках, 3Т, Старлінках та FPV-дронах. Просимо вас долучитися до цього збору. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Це був Юрій Гаврищак, Вісті, і без ось цих от хлопців неможливо було би ось це відео.